Вулиця Скрябіна у Сумах – зовсім не мальовничий закуток промзони. Це місце знаходиться далеко від очей перехожих та посадовців. Однак саме тут проходять потужні теплові магістралі. По площі поверхні – це десь біля 600 квадратних метрів неізольованих труб. Тепловтрати тут солідні. Ці тепловтрати дозволяють опалити 110 двокімнатних квартир на протязі опалювального сезону. І це за ідеальних умов, коли швидкість вітру складає 1 метр за секунду і немає опадів. Під час дощу із сильним вітром або снігом тепловтрати тут збільшуються в рази. Михайло Козик має вищу технічну освіту. Усе життя працює інженером. Точні розрахунки – його робота. За власною ініціативою провів виміри площі оголених труб та температури поверхні теплопроводу, де немає ізоляції. За базу розрахунка беремо норми КТМ-204, там на обігрів 1 квадратного метра на протязі всього опалювального сезону передбачається 0,147 тисячних гігакалорії. Типова дев'ятиповерхівка, так? Там двокімнатна квартира, опалювальна площа 47,4 квадратних метрів. За допомогою тестеру, що може давати похибки у межах 1-2 градусів за Цельсієм, вимірюємо температуру труби на подачі. Результат – 46-47 градусів. У зворотному напрямку на поверхні – 39-40 градусів. Замість домівок гроші городян гріють тут атмосферу. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, АТВ.